У Мукачеві кожного року 10 спортсменів отримуватимуть грошову винагороду у розмірі 50 тисяч гривень. По 50 тисяч гривень отримують ті спортсмени, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Це одноразова грошова винагорода спортсменам Мукачевської громади з різних видів спорту для участі в офіційних міжнародних змаганнях, які включені до єдиного календарного плану фізкультурно-оздоровчих і спортивних заходів України. Зміни до програми розвитку фізичної культури та спорту внесли на засіданні виконкому.